Всім привіт! Сьогодні робимо вправи на спину, боремося з кіфозом. Якщо уважно дивились мої відео, ви там бачили, що я такий хожу трохи вперед нагнутий. В мене є така проблема, офісна спина. Випало мені в ленті декілька вправ, я думаю, треба спробувати поробити, подивитися, який воно взагалі буде давати ефект. Чим є в мене така палка, причому вправа заключається в тому, що ти палку тягнеш до грудей і у тебе лопатки піднімаються нагору. В теорії має вирівнювати спину. Спочатку робимо двома руками, потім по одній, стараючись максимально піднімати голову, лопатки та рівняти спину. І в проміжутках в мене є такий валик, я на нього ліг, там хвилини півтори, на дві, полежав, порівняв спину. Я зробив 2 підходи і в моменті мені стало справді легше, я почувствував, що я вроді вирівнявся. В будь-якому випадку я попробую, можливо, не кожен день, через день. І через тиждень подивимось, скажу вам, які результати будуть. Чи буде якийсь прогрес. Так що на зв'язку. До наступного відео завтра підсумки.